Привіт, друзі! Подивіться у вікно. А що там? Сіро, холодно, десь моросить, а десь зовсім болото. Бррр. А тепер подивіться на екран. Сьогодні ми робимо магію. Ми телепортуємося в літо. Ми побували у цьому містечку ще в теплі дні і назнімали гігабайти краси. І саме це золото тримали для того, щоб зараз, в цей похмурий холодний день, показати вам тепло. Це не Львів, не Кам'янець, це Бучач. Тут історія захована у фасадах, а майбутнє скривається у панельних домах. Скажемо вам по секрету, це Бучач. Це місто називають маленьким Римом. У Бучач жив український Мікеланджело. Тут ексцентричні магнати витрачали свої статки. І саме тут знаходиться найгарніша архітектурна споруда в місті і в Україні. Ну що, погнали грітися? Погнали! Знайомство з Бучачем треба починати згори. Логічно, правда ж? Бо саме тут, на горі, стоїть те, з чого місто власне й виросло. Бучацький замок, точніше те, що від нього лишилося. Тут кожен камінь має свою версію правди. Ми зібрали всі. А де правда, де ні, вирішувати вам. Але не спішіть перемикати, думаючи, о, знову купа каміння. Це каміння пам'ятає такого персонажа, що Netflix плаче за ним. Микола Потоцький, власник міста, меценат і, скажімо так, людина з дуже складним характером. Кажуть, він був настільки багатим, що міг дозволити собі будувати храми просто для душі, і настільки крутим, що його боялися навіть королі. Легенди ходять, що він стріляв по людях, якщо йому щось не подобалось, а потім замолював гріхи, будуючи такі неймовірні церкви. Саме завдяки його амбіціям і гаманцю, звісно, Бучач перетворився з провінційного містечка на центр європейського барокко. Сам замок пережив купу облог, турків, татар, але час і люди виявилися нещадними. Зараз це ідеальний оглядовий майданчик. Саме тут почалась історія Бучача. Уявіть, 14 століття, замок, оборона від нападу турків, татарів та навіть неясної влади. Він розвалений. Так, але не мертвий. Тут є панорама, тут віє вітром ніби з минулого. А ще тут досі чекають на золоту карету Марії Могилянки. Серйозно, в підземеллі. Ну а хто ж така ця Марія Могилянка і чому ця жінка стала легендою? Все почалося як у голлівудському блокбастері, початок 17 століття. Її чоловік, Стефан Потоцький, вирушає у небезпечний військовий похід на Молдову. Часи неспокійні, банків не існує. Тож Марія вирішує сховати весь сімейний капітал у надійному місці. Вона збирає все золото, срібло, родинні коштовності на суму, увага, 1 мільйон злотих. На той час це був бюджет невеликої країни і відвозить ці скарби до сусідів у замок у Підгайцях. Під розписку, мовляв, потримайте, поки чоловік не повернеться. Але стається класична схема. Власник замку помирає, а його вдова, Зофія Гольська, вирішує, що гроші їй потрібніші. І коли Марія приїхала забирати своє, їй просто показали на двері. Уявіть, 70 тисяч золотих монет просто віджали серед білого дня. На фоні цього наші 90 – це ще просто казочка. Це була війна двох левиць. Марія не змирилася. Почалися суди, які тривали майже 30 років. А коли чоловік Марії повернувся з полону, він навіть брав замок боржників штурмом. Врешті-решт, справедливість перемогла. Але гроші зникли. Боржниця померла банкрутом. Тому суд постановив віддати Марії Могилянці майно боржників. Саме так, як компенсацію за вкрадений скарб, Потоцькі й отримали ось це місто Бучач. А ще Чортків і купу сіл на додачу. Тобто, фактично, вся ця краса навколо нас дісталася їм замість валізи з грошима. Але
подейкують, що частину того скарбу таки не знайшли. І тут починається найцікавіше, бо легенда свідчить, що під цим замком є величезні тунелі, настільки широкі, що ними вільно могла б проїхати кінна упряжа. І от подейкують, що одного разу Марія спустилася туди у своїй золотій кареті, набитій коштовностями. Заїхала в темряву і більше ніколи не виїхала. Ні карети, ні золота, ні самої княгині там нібито так і не знайшли. Тому місцеві шукачі скарбів вірять, що вона досі десь там, охороняє свій 1 000 000 злотих і чекає або на сміливця, або на нову жертву. А далі ми спускаємося вниз, прямісінько у центр. І тут у нас головна зірка програми – Бучацька ратуша. Бучанська ратуша – це не просто будівля, це амбіція. Бароко на максималках. Цей стиль наче каже, ми вам тут не просто хутор, тут дух імперії. Це не просто найкрасивіша ратуша України, це пам'ятник людському его. Так, гігантському, як і статки її замовника Миколи Потоцького. Цей дядько був таким собі місцевим олігархом 18 століття. Норовливим, жорстким і дуже-дуже амбітним. Він мав одну нав'язливу ідею – втерти носа самому Львову. Його ратуша мала бути вищою, крутішою і багатшою за Львівську. І знаєте що? Йому це вдалося. Але ціна була, скажімо так, специфічна. Для цього Потоцький найняв таку собі дрім-тім того часу – архітектора Бернарда Меретина і скульптора Йогана Пінзеля. Це десь як Стів Джобс і Джонні Айв епохи бароко. Але Потоцький поставив архітектору ультиматум у своєму стилі. Хочеш одружитися? Забудь, поки не збудуєш ратушу, кращу за Львівську. Ніякого весілля не буде. Жорстко? Так. Але мотивація спрацювала, і у 1751 році тут виросла ця краса. Спочатку вона була ще вищою, вона мала аж 53 метри, завдяки величезному шпилю, який, на жаль, згорів. І ось тут починається легенда, від якої холоне кров. Кажуть, коли Потоцький побачив, наскільки довершеною вийшла ратуша, його просто накрило. Він злякався, що майстри поїдуть і збудують десь ще кращу. Або просто заздрив їхньому таланту. Він наказав замкнути Меретина і Пінзеля на самому верху вежі. Ви генії? То й придумайте, як звідси вибратись без сходів, кинув він їм. Але хлопці не розгубилися. З дерева та інструментів вони змайстрували собі справжнісінькі крила. Це були такі собі ікари з Бучача. Вони стрибнули. Перший майстер впав одразу на бруківку. На смерть. Другий долетів до річки Стрипи, але теж розбився. А третій – молодий хлопець на ім'я Федір. Він піймав потік вітру і перелетів через річку, приземлившись на горі. Він вижив. А гору з того часу називають горою Федір. Іронія долі, пізніше той самий Потоцький збудував там монастир. Можливо, таким чином замолював гріхи? Звісно, це легенда. Але реальна історія цих стін не менш драматична. Подивіться на скульптури. Це роботи геніального Пінзеля, український без перебільшення Мікеланджело. Тут були сцени подвигів Геракла, Давид і Голіаф. Але знаєте, хто найбільше доклався до їх знищення? Росіяни. Під час Першої світової війни солдати російської армії розважалися тим, що стріляли по безцінних скульптурах Пінзеля. Як по мішенях у тирі. Варвари, на жаль, не змінюються. Отож вона пережила пожежі, війну, людську дурість і тупість. Втратила шпиль і частину статуй. Але навіть так, покалічена і стара, Бучацька ратуша залишається доказом того, що справжнє мистецтво неможливо вбити, навіть якщо його творців намагалися замкнути у вежі. Тут майже не лишилось скульптур, але однозначно ратуша в Бучачі – це його перлина. Це те місце, яке варто обов'язково прийти і подивитись. А пам'ятаєте історію про майстра Федора, який на дерев'яних крилах перелетів річку і приземлився прямо на цій горі? Так от, Микола Потоцький, той самий, який меценат, вирішив, що таке місце не може порожніти, і в прямому сенсі слова заклав тут фундамент для освіти всієї Галичини. Ось тут починалась освіта, в прямому сенсі цього слова. Монастир був центром знань для гімназів і інститутів. Тут вчили тих, хто мог навчитися, але дуже цього хотів. Ось тут,
За цими мурами монастиря отців Василіян починалася освіта в найвищому сенсі цього слова. Це не просто релігійна споруда, це був такий собі місцевий Оксфорд, де кували мізки, а не золотом. Уявіть собі 18 століття. Освіта тоді – це закрита вечірка для багатіїв. Але в Бучачі все пішло інакше. Монастирська гімназія отримала статус публічної. А це означало революцію. Тут не питали, скільки золота у твого батька в гаманці, бо головним вхідним квитком були твої мізки і справжнє фанатичне бажання вчитися. Завдяки фундації Потоцького монастир міг дозволити собі вчити обдарованих хлопців на стипендіях. Це був реальний соціальний ліфт. Ти міг зайти в ці ворота сином бідного селянина, чи міщанина, а вийти доктором права чи світовим академіком. І цей ліфт працював безперебійно. Подивіться на список тих, хто бігав цими коридорами. Ось Володимир Гнатюк. Це син звичайного сільського вчителя. Він тут почав збирати перші народні пісні і став академіком. І феноменальним здавцем Галичини. Ось Осип Назарук, син бучацького кушніра, майстра по хутру. Саме освіта в цих стінах зробила з нього того самого письменника, який подарував нам образ Роксоляни. Тут вчилися і польський геній батального малярства Юліуш Коссак, і наш український художник Корнило Устиянович. Різні культури, різні долі, але одна стартова площадка – гора Федір. І знаєте, чому сюди так тягнуло інтелектуалів? Бо тут була одна з найбагатших бібліотек регіону. Навіть Михайло Грушевський, батько нашої історії, не міг встояти. Він особисто приїжджав сюди, щоб попрацювати з рідкісними рукописами в тутешніх архівах. Монастир Василіян був центром знань для гімназій та інститутів усього Поділля. А ми йдемо далі шукати, куди ж Потоцький заховав решту своїх секретів. Але не думайте, що Бучач – це лише про Пінзеля та давні легенди. Блукаючи вузькими вуличками, можна раптом провалитися у справжній культурний портал. Друзі, уявіть, гуляли Бучачем, просто роздивлялися, і тут потрапили в таку галерею. Це дуже круто, ти заходиш в під'їзд, кав'ярня є, і все прикрашено, балкони, це так дивовижно, це так незвично. Це дуже круто. Мене здивував Бучач. Оцей арт-двір, мабуть, найбільш атмосферне місце в місті. Цей проект стартував ще у травні 2012-го. Його створили місцеві ентузіасти як відкритий майданчик для всіх творчих. І якщо ви приїдете сюди влітку, то по неділях тут стає справді спекотно. Музика, театральні перформанси, літературні читання. Це такий собі бучацький дворик-трансформер. Тут виставляються художники, фотографи та скульптори. Знаєте, це дуже круте відчуття, коли в місті, де кожен камінь дихає барокко 18 століття, з'являється такий живий і сучасний простір. Тут Бучач перестає бути просто красивою картинкою з минулого і стає місцем, де хочеться творити прямо зараз. Якщо будете в теплий сезон, обов'язково зазирніть на вогник, бо саме в таких двориках і ховається справжня душа міста. Якщо ратуша була для Потоцького способом показати свою владу всьому світу, то цей костел став його особистим квитком у вічність. Це костел Успіння Діви Марії. Тут знову відчувається рука майстра. Пінзель знову на висоті. Це вже не релігія, це театр, це витвір мистецтва. І будували його ті ж самі генії – Бернард Меретин та Йоган Георг Пінзель. Це був фінальний акорд їхньої спільної роботи в Бучачі. Цікавий факт. Архітектор Меретин помер ще до початку будівництва, але храм зводили чітко за його кресленням. А от над інтер'єром працював сам Пінзель. Це була його остання велика робота. 5 вівтарів, які він тут створив, вважаються вершинною бароко. Подивіться на ці статуї. Камінь тут ніби перетворюється на живу плоть і легку тканину. Але головна таємниця Бучача ховається під землею. Місцеві десятиліттями вірять у легенду про так званий Золотий Трикутник. Нібито замок на горі, ратуша та цей костел з'єднані таємними ходами, якими Потоцький міг непомітно переміщатися містом. Археологи тунелів, звісно, не знайшли, але масивні підвали костелу натякають.
Тут точно є де розгулятися в уяві. Доля цих стін була не менш складною, ніж доля замовника. За радянських часів тут влаштували склади мазуту. Так, саме мазуту. Безцінні скульптури Пінзеля опинилися поруч із бочками. Їх буквально рубали на дрова. Те, що ми бачимо сьогодні, це диво. Частину робот місцеві виносили потайки під ковдрами, рятуючи їх від знищення. Тепер ці біженці – зірки світових музеїв. А костел потроху повертає собі колишню магію. Бучацький костел – це не просто про архітектуру. Це історія про людей, які творили неймовірно. І про тих, хто це неймовірно рятував. Ну що, легенди послухали, по підвалах побродили, а тепер час рухатися далі, бо Бучач ще не всі карти виклав на стіл. Прогулюючись містом, ви рано чи пізно вийдете до річки, де Пінзель залишив свій особливий підпис. Він буквально розставив своїх вартових на в'їздах до міста. Дві його легендарні скульптури святого Яна Непомука та Діви Марії стоять на різних берегах Стрипи, ніби тримаючи баланс усього Бучача. Це символічні ворота, через які століттями проходили всі гості міста. І знаєте, Бучач не залишився в боргу перед майстром, який подарував йому світове ім'я. Пінзель не любив скромності, і навіть його роботи на вулиці виглядають як театр. Це одна із двох скульптур, які знаходяться на різних берегах міста. Їх зруйнували в 1947-му, відновили тільки у 2000-х. Але головне, що відновили. Друзі, пам'ятаєте, в попередніх відео, наприклад, місто Черкасах був відомий архітектор Бородоцький, який дуже багато створив скульптур там для того міста. А далі ми були в Кам'янському. Там був відомий архітектор Хачатурян, котрий так само багато скульптур зробив в цьому місті. А ось в Бучачі ми можемо сказати, що тут найвідоміший скульптор був саме Пінзель. І він створив тут неймовірну красу. І саме тому Бучач став дуже відомий. І навіть жителі міста Бучача зробили пам'ятник геніальному скульптору. Ось так він виглядає, і це вдячність жителів за те, що він створив таку красу в їх улюбленому місті. Бучач – це місто, яке не вийде пробігти за півгодини між кавою та заправкою. Воно затиснуте в долині річки Стрипа і розкидане по крутих пагорбах. Тому готуйтеся, ваші ноги точно скажуть вам дякую за таку велику кількість спусків та підйомів. Тут немає відчуття музею під відкритим небом, де все вилизано для туристів. Навпаки, Бучач дуже справжній. Тут барокова велич Пінзеля абсолютно органічно вживається з двориками, де сусіди обговорюють новини, і вузенькими вуличками, які раптово можуть вивести вас або до руїн замку, або в чийсь город. Дехто каже, що Бучач – це місто-пазл. Його століттями складали українці, поляки та євреї. До речі, саме тут народився Шмуель Йосиф Агнон, єдиний вихідець із території України, який отримав Нобелівську премію з літератури. Він називав Бучач містом, де небо ближче до землі. І коли блукаєш цими вуличками, розумієш, про що він. Це місто має свій, особливий ритм. Тут ніхто нікуди не поспішає. Стара австрійська забудова, потерті фасади, які бачили і королів, і війни. Все це створює відчуття, ніби час тут працює за якимись своїми, бучацькими правилами. Головна фішка Бучача у його багатошаровості. Ви можете розглядати скульптури світового рівня на ратуші, а через хвилину пити каву в маленькій забігалівці, де бариста знає всіх клієнтів на ім'я. У цьому і є кайф таких містечок. Вони не намагаються здаватися більшими, ніж вони є насправді, але при цьому в них зашито стільки сенсів, що вистачило б на кілька столиць. Бучач – це про те, щоб зупинитися, підняти голову вгору і просто розглядати деталі. Бо за кожним поворотом тут ховається або легенда про Потоцького, або просто дуже гарний краєвид на тернопільські пагорби. Бучач – це місто, яке мало би бути легендою, але воно реальність. Тут живуть люди, ходять повз Пінзеля, п'ють каву під дзвіницями і будують щось нове на руїнах або поряд з ними. Так, це містечко далеко не ідеальне, але воно й не намагається бути таким собі містом з листівки. І в цьому
його щирість, його цінність. Як і для нас великою цінністю буде те, що ви поставите лайк і напишете свій коментар. Звичайно, якщо вам все сподобалось і наше відео, і саме містечко Бучач. Пишіть в коментарях, друзі, чи сподобалось, чи ні. До зустрічі. Пока-пока.